Прозвучав свисток. Перший тайм 7-0 завершився. Чесно кажучи, за тотальної переваги Амкало і в контролі м'яча, і у створенні небезпечних гольових моментів. Так що доведеться непросто. Нескорому поїзду, як я вже казав наприкінці 20-ї хвилинки, дуже багато гравцям у салатовій формі доводиться працювати без м'яча у відборі, у пресингу, от як зараз. Хоча момент то був дуже хороший у Меденчука. Якби трошки пощастило, міг би і забити гол. Коляда виходить сам на сам, пробиває, щоправда, повз ворота. Колошенко закидає на половину поля суперника, але цей м'яч легка здобич для Щекуна. Кітка. Щекун на виході грає і, зрештою, не дає нічого створити небезпечного біля своїх воріт. Кутовий для нескорого поїзду. Ну, таке враження, що трошки зібралися все ж у перерві і вирішили діяти активніше і агресивніше. Питання в тому, наскільки вистачить сил і чи не скористається цією активністю в атаці Амкал. Курілов одразу ж підпасовує далі на Савченко. Удар, збоковано і просто на винос діє тут Меданчук. Цілком раціонально, як на мене, інші варіанти містили в собі якусь небезпеку, таку ту чи іншу. Курілов, не вдається йому переграти Холошенко, той зрештою забирає м'яч. Дальній закид вперед до адресата. М'яч втім не доходить, і от уже Савченко розганяє чергову атаку Амкало. Вдається Миколі пробратися. Хотів за допомогою перекату проскочити повз кушика, але Стефан не пропустив і от сам вирішив спробувати пробитись. На заваді став Коляда. Постріл. Лишенко забирає спокійно цей м'яч. Скидка. Ну і що, це ще один гол від Курілова. Надзвичайно результативний матч він видав в попередньому турі і зараз, схоже, має намір зробити, сформувати з цього тренд. Пас назад. Васьковський. Через центр. Коляда перехоплює одразу ж, перепрошуємо, Савченко перехоплює, одразу ж намагається пробитися. Пас назад на Будю. Юрій відпасовує на Курілова. Той пробиває. Ще один гол. Працює на статистику, підказують партнери. І жартують. Мовляв, Дмитро, годі вже досить. Закінчується робити. Книж. Дігнана передача через центр. Коляда перехоплює. Одразу ж відпасовує далі. Йдеться збокувати. Асланян підключає до розіграшу Демідова. Той далеко вперед. Радюк спробує зачепитися, але Щекун досить грамотно вибрав позицію в цьому епізоді і легко забрав м'яч. Коляда намагався пробитися. Щоправда, Демідов його зупиняє. Ну, мені навіть цікаво, чи не стомився ще Антон так часто включатися і підчищати. От хороша нагода забивати. І це гол. Антон Демідов забиває перший м'яч нескорого поїзда у цій грі. І принаймні на табло вже немає цього гнітючого нуля. Можливо, далі справа піде трошки краще, трошки легше. Невдовзі дізнаємось. Розіграли. Савченко відпасовує назад на Коляду. Троценко. Через центр вирішив зіграти. Курілов звільнився від опіки, знаходить партнерів по команді, але Савченко пробуває повз ворота цього разу. Хлушенко далеко вперед. Боротьба. Зрештою м'яч опиняється у Щекуна, то й розігрує його. Відворіт. Ну, занадто оптимістично, якщо так можна висловитися. Збоковано.
Пас назад на Коляду. Той одразу ж включає Троценко. Михайло зміщується, шукає якийсь простір для пасу чи удару. Не дуже добре то вдалося звільнитися від опіки. Тим не менш, м'яч залишився у Мкало. Ось може бути зараз небезпечний момент. Савченко перетримує, відпасував на Курілова. Пробитись не вдається. Книж вперед на Меденчука. Блоковано. Діагональна передача. Не дуже це добре спрацювала. Тут, зрештою, рефері вирішив дати свисток. Було. Це ж порушення. Коляда біля м'яча. Ніжна така скидка. Троценко позбувся від опіки. Удар. Холошенко робить сейф. І навіть ще зупиняється добивання. Насправді непогано. Діяв, я думаю, один із топ-сейвів в бронзовій лізі. Штефан намагався пробитися, не вдається. М'яч, тим не менш, залишився на скорого поїзда. Демідов притримає. Перепрошую, Меденчук притримає. Пробитись не вдалося. Курілов, цікаво, звільнився від опіки. Занадто сильно. Хвилину. 26. Плюс-мінус. Розіграли. Троценко притримує м'яч, закидає далеко вперед, підчищає кушик. І, в принципі, була нагода у Меденчука, що правда, швидкості в цьому епізоді йому не вистачило, аби зачепитися за м'яч. Ну, мабуть, не очікував такої передачі. Троценко. Дається йому пробитись через центр, відпасував на Коляду. Назар зміщується, але пробратись повз Стефана не вдається. Закид вперед. Блоковано. Савченко цікаво пробирається. Холошенко вдало діє на виході. Ну і зрештою забирає м'яч. Стефан притримує кушик, відпасував на Меданчука. Олександр хоче позбутися від опіки, але, як бачимо, вже Тетеренко готовий його зустріти. Зрештою, Ярослав забирає м'яч. А от Асланян не дає себе переграти в цьому епізоді. Далеко вперед. Коляда відпасовує назад на Щекуна. Той вже підключає до розіграшу Троценко. Підказують партнери, що останній був Михайло, і ризиковано було так відігравати. Щоправда, одразу ж і виправляє свою помилку, поборовся з Демідовим і забрав м'яч. Удар, ну, мабуть, занадто часто бере гру на себе Троценко, і це саме не подобається партнерам по команді. Що у нас? Невеличкий буде тайм-аут, треба перепочити. Зіграли вже 28 хвилин, і одразу ж починають сварити Троценко і капітан, і інші партнери по команді. Мовляв, не потрібно так робити. Ми будемо сподіватися, що до відкритого конфлікту справа не дійде, а Михайло прислухається до думки тих, з ким він грає. Не скорий пояс, я так розумію, радше для перепочинку використовують ці 60 секунд, попити водички, відновитися. Все ж таки накопичилася втома, як не крути. Але от бачимо, Демідов уже починає просити зробити якісь зміни в тактиці. Як на мене, це потрібно як кисень, як повітря не скорому поїзду. Адже рахунок 9-1, і він зовсім не втішний. Холошенко повертає м'яч до гри. Книж
Притримує. Посилає через центр. Знову Віталій із м'ячем. Зміщується в центр. Висковський. Пас назад на Демідова. Ну, от, можливо, спробують якось по-іншому діяти. Не скорий поїзд. Щоправда, поки що це не так результативно, як хотілося. Коляда. Підключає чорного. Пас через центр. Це не проходить. Висковський. На Книша. Віталій відіграє назад. Знову Михайло із м'ячем. Ну, не зовсім вдала передача. Одразу вже вибачається. Михайло. Савченко притримав. Непогана передача на Тетеренко. Його залишили зовсім без опіки. Скидки на Коляду. Скидка на Коляду, вірніше. І там Висковському вдається зблокувати. Кутовий. Ні, вірніше. А, от, перепрошую. Савченко, ну зовсім без опіки його залишили. Це не вперше, чесно кажучи, якось гублять гравців. Нескорий поїзд, трошки вже почали недогравати у захисті. І це дозволяє Амкалу діяти ефективніше. Ну коли поруч з тобою немає когось, хто стежить уважно за твоїми діями. Удар від Висковського. Непогано, в принципі. Такий хороший ривочок зробив Михайло і заробив кутовий для своєї команди. От таких загострень якраз і бракує, як на мене, Салатовим. Якби ми частіше їх бачили в першому таймі, мабуть, і рахунок був би трошки іншим. Ну, або, можливо, зовсім іншим. Хто знає, якби закрилися після першого забитого. Постріл в штангу влучає. Висковський. Скільки Книш. Разом із Висковським вдається відтіснити. Демідов, мабуть, спробує взяти гру на себе. Це відпасував на Асланяна, Валерій відпасовує на Книша, Віталій. А чому ніхто не біжить на підтримку і чому так зблизились один з одним Книш і Асланян, трошки незрозуміло. Щоправда, і Щекун якось непереконливо діяв в цьому епізоді. Демідов відпасовує назад, Меденчук підключається. А от простору для удару майже немає насправді. От Демідов якимсь чином знайшов, Щекун робить сейв, дотягнувся. Ну, з реакцією Валентина точно все в порядку. Наскільки я розумію, він все ж віддає перевагу тому, щоб грати в полі, але команда переконала його стати голкіпером. Не, на мій погляд, непогано виходить. Чорний, помилка, Демідов притримує м'яч, а от читали вже ця передача, хоча шанс був непоганий, Тетеренко відпасовує далі на Савченко, не зовсім прицільно, та й швидкості бракувало Миколі, аби наздогнати цей м'яч. Непогана скидка, Книш притримує. А от на половині поля суперника розіграли. Домой. Лівого. Давай. Удар вище воріт. Андрій, давай, не пішком. Щекун далеко вперед на половині поля суперника. Савченко тут знову сам і забиває. Ну, не часто побачиш, коли голкіпер асистує, але саме цей випадок нині. І одразу ж Микола біжить на заміну. 32-га хвилина. І рахунок стає 10-1 на користь Амкал. Кушек зміщується. Дігнальна передача найде просто в нікуди. Чорний. Тетеренко одразу продовжує далі. Курілов трошки не встигає все ж на цей пас. Тим не менше така виглядала перспективною. Асланян.
Відпасовує на Медведчука. Олександр притримує. Одразу ж високий досить пресинг починає вмикати МКЛ. І що, заледве не вдалося Титаренко обікрасти. Епізод ще не вичерпано. Тим не менше, Медведчук зміг зберегти контроль. Класно тут втримав Олександр. А от переграти в цьому епізоді Курілова не вдається. Порушення не було, наскільки я розумію, ну або буде відкладений фол. Курілов класно позбувся від опіки, удар, сейв від Холошенко. Ні, все-таки відкладений фол дає арбітр. Радюк відпасовує на Медведчука. Не зовсім зграбна передача, МКЛ перехоплює м'яч. Назар, Коляда знову з м'ячем. Відпасовує назад на Титаренко. Той не точно. Зрештою Слонян перехоплює і намагається не скорий поїзд перейти в наступ. Трошки не дотягується Кушик тут до цієї передачі. Ну, як на мене, все ще свіжі і бадьорі. Амкал, а от не скорий поїзд, вже трошки стомилися. Та воно і не дивина. Насправді, за такої гри непростий опонент Амкал. І, я думаю, будь-який, не позаздриш будь-якій команді з бронзової ліги, яка грає із ними. Особливо не позаздриш голкіперу цієї команди. Бо доводиться дуже багато робити роботи і пропускати, насправді. А це завжди неприємно. Удар Холошенко самовіддано тут блокує. Ну от з мотивацією, навіть попри 10 пропущених, в нього все ще все в порядку. І така самовідданість заслуговує на повагу. Скидка, Коляда. Намагався пробратися і зрештою заробив штрафний. Не задоволений Демідов цими репліками, але Курілов вирішив покомандувати трохи партнерами по команді. Ну, передбачена скидка на Коляду, але ясна річ, Слонян зблокував цей удар. Щекун. Ну, виглядало на те, наче хотів потримати в тонусі свого візаві. Я думаю, нічого страшного для Холошенка там не було. От цікаво, чому за такого рахунку не пробують підключати п'ятого. Не скорий поїзд, мабуть, в їхньому тактичному арсеналі поки що немає такої гри. Порушення такої схеми, вірніше. І жовту картку отримує Асланян. Динамі передача. Слинян одразу ж продовжує далі. Постріл, Щекун все ж дотягується. Я не певен, що йшло в ворота. З нашого ракурсу не так добре видно, хоча на всяк випадок, мабуть, Валентин вирішив перестрахуватися. Кітка. Небезпечно насправді, але, схоже, прикривав ближню штангу. Валентин. Троценко притримує, відпасовує через центр на Курілова. Титаренко, перепрошую. Пробиває, Холошенко робить сейф. Сам, іди сам. Слинян передбачувано, але м'яч все ж залишається у нескорого поїзда. Діагональна передача. Нерадюк підключається. Продовжує далі. Зрештою Титаренко відбирає м'яч. Коляда підключає до розіграшу капітана команди. Знову Назар. Троценко. Сильно на хід собі прокидає. Ну тут грубувато діяв Демідов. Допомагав собі ліктем, і це ясна річ порушення. Ну таке враження, що по-іншому зупинити Троценко у Антона не виходило.
Ну що, 5 фолів, і я б на місці Амкалу, мабуть, би провокував на шостий. Хоча рахунок більш ніж задовільний для них, навіть дуже хороший, я би сказав так. Курілов продовжує далі на Тетеренко, Холошенко спокійно забирає цей м'яч. Класне перехоплення від Троценко, той б'є, і це гол. 11-1. Троценко відзначається і записує свій актив. Гол. Жовту картку отримав Холошенко. Щоб... Правда. А, я зрозумів, за неспортивну поведінку, адже вибив на нервах м'яч на інше поле. Розіграли. Курілов пробивається, відписав на Тетеренко, той трошки не дотягується до м'яча. І йде він за межі поля. Була нагода забивати, 12-й, що сказати? Демідов притримує. Пробитись не вдається. Троценко розганяє чергову атаку Амкала. Курілов. Ну що, забити не вдається. У нас лічені секунди залишаються до свистка. Ну я думаю, що передбачувано перемагає Амкал. В якості фаворитів все ж вони підходили до цієї зустрічі. А от для нескорого поїзду видався дуже неприємний матч. Що й казати. Все, фінальний свисток фіксує рахунок 11-1.